ремонт ліфту. Нам государство дало 105 тисяч, а 70 тисяч ми самі збирали. У Сумах розказали, як ремонтували за програмою співфінансування. Гроші на мистецтво. Тисяча дітей, які займаються в мистецьких класах, просто будуть на вулиці. Скільки потрібно для мистецької діяльності школи? Про відповідальність школярам. Ці заходи дуже такі інформативні, вони нам знадобляться у майбутньому житті. У Сумах відбувся перший семінар з правових питань. Доброго вечора, п'ятниці. Яким побачили сьогоднішній день мої колеги, дивіться далі у випуску. Ремонтували за співфінансуванням. У Сумах показали будинок, на ремонт ліфта, у якому люди збирали гроші самостійно. Частина грошей – з бюджету. З мешканцями спілкувалася моя колега Тетяна Юхта. Це багатоповерхівка з адресою Героїв Крут, 54. Сьогодні тут один із двох відремонтованих ліфтів. Полагодили його півроку тому. Програма йшла 60 на 40 по ліфту. Це 60% платило государство, 40% ми збирали. Нам государство дало 105 тисяч, а 70 тисяч ми самі збирали. Ми хочемо труби поміняти. Роботи проводив ЖЕК «Рембуд». Було замінено кабіну на нову, більш сучасно, модернізовано, вже металеве купе стоїть. Було замінено основні тягові канати, редуктор, електродвигун. Також проведено капітальний ремонт станції управління. І відновлено диспетчерську систему. Ну, це що стосується капітального ремонту. Капітальний ремонт був проведений приблизно за 2-3 неділі. Близько півроку тому. Зробити ремонт так, як тут, хочуть ще в понад 10 будинках Сум. В минулому році у нас було 4,7 мільйона. На ці кошти було відремонтовано 12 будинків. Це 8 ліфтів, 2 покрівлі і 2 індивідуальних теплових пункти. В цьому році є у нас 5 мільйонів на сьогоднішній день, але ж уже по 12 будинкам люди організувалися і зробили заявку на капітальний ремонт. Ми будемо виходити з пропозицією про збільшення фінансування по цій конкретній програмі. Рішення про співфінансування у ремонті будинків прийняли у жовтні 2017 року. На цей рік на ці потреби заплановано близько 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день фінансування міської ради, яке відбувається, ну, на мою думку, воно є протизаконне, тому що ті, ну, леніві будинки, да? Немає механізму, як виділяються кошти, кому вони виділяються, по яким критеріям. Самі депутати Сумської міської ради працювати в цьому напрямку не хочуть. Більшість коштів використали ці, що зараз виділено програму 70 на 30, вони йдуть на ліфти, це ЖБК-дома. Співвласники цих будинків, оскільки їх влада взагалі ніколи не фінансувала, а інші будинки, ну і ОСББ, які розуміють сущність цієї програми. А інші будинки, скажімо так, ліниві, які вважаються нібито вони в комунальній власності, вони далі чекають, що прийде депутат або прийде міський голова, виділи кошти. Тетяна Юхта, Владислав Бурнаков, на часі новини. Понад 5 мільйонів гривень. Стільки грошей потрібно знайти у бюджеті Сум, аби профінансувати у наступному навчальному році мистецьку діяльність 29-ї сумської школи. За іншого, такі класи, а школа спеціалізована, доведеться закрити, а вчителів скоротити. Детальніше у репортажі. Сумська спеціалізована школа номер 29 – єдина в місті, яка поряд із загальною освітою надає ще і мистецьку. За новим законом про освіту, гроші для функціонування мистецької школи має виділяти міський бюджет. Але наразі їх поки немає. У школі навчається близько 1500 дітей. З них 1100 здобувають тут дві освіти. У нашому мікрорайоні немає позашкільних закладів, які б могли забезпечити саме таку кількість дітей, щоб вони могли навчатися і гармонійно розвиватися. Адже музичні школи далеко від нас, художня теж далеко. І школа сама по собі, вона є унікальною, адже наші діти мають можливість творити в ній, розумієте, розвиватися і поруч із домом. На
те, що сьогодні відбувається, це для нас така несподіванка сталася, що ми на сьогоднішній день не знаємо, чи 1 вересня будуть діти наші займатися в цих профільних класах, чи вони, тисяча дітей, які займаються в мистецьких класах, просто будуть на вулиці. Таке саме чекає й на майже 70 вчителів, які викладають у школі. Це половина усього педагогічного колективу. На сьогоднішній день на заробітну плату нам недостатнє фінансування в обсязі 5 мільйонів 101 тисяча гривень. Це та заробітна плата до кінця фінансового року мається на увазі. З вересня місяця ми стоїмо на загрозі того, що потрібно закрити спеціалізований заклад. Питання слухали на засіданні планово-бюджетної комісії Сумської міськради. Сьогодні інформацію про гроші на зарплатню вчителям сприймали усно. Так як ви прийшли на планово-бюджетну комісію, а розрахунків до вашого питання взагалі ніхто не бачив. Я не можу цього сказати. Надайте, будь ласка, розрахунки своєму управлінню в першу чергу. Вони опрацюють, і ми тоді будемо дивитися місці з ними. На запитання депутатів, чому так сталося, головна освітянка Сум пояснила. Коли нараховували кошти на субвенцію перед Новим роком, то бюджет у міській раді ще раніше був прийнятий, ніж в інших містах, і не передбачалось роз'яснень з Міністерства освіти, не надходило ніякі, що в формулу не війдуть школи мистецтв. Тепер уже, коли вияснилось і почали всі писати такі, як ми, то почали йти роз'яснення, що саме і не передбачалось цих показників, про які вам сказала. Таких, як Сумська 29-та школа, в Україні ще півтора десятка. Раніше зарплату вчителів фінансувала держава. З цього року і надалі винятково міський бюджет. Міська рада, коли ухвалювала бюджет міста, не заклала людям на заробітну плату в повному обсязі. А спеціалізований статус для цієї школи надавала саме міська рада, не держава. Тому і міська рада має нести відповідальність за те, що люди можуть не отримати заробітної плати. Проблеми виникають, і вони не можуть не виникати у період, коли переход від одної моделі до іншої моделі. В останні роки відбулося дуже серйозний перерозподіл бюджету між державним бюджетом і регіональними, місцевими бюджетами. І відповідно мають змінитися і витрати місцевих бюджетів, тобто вони мають щось з того, що раніше фінансувала держава, взяти на себе. На практиці це не завжди відбувається швидко і гладко, іноді виникають різні конфліктні ситуації. Скільки треба на зарплату вчителям, за розрахунками фінансистів міської ради, озвучать за місяць на наступному засіданні планово-бюджетної комісії, щоб встигнути виділити гроші для викладачів і дітей на травневій сесії. Далі, допоки підколектив не пішов у відпустки, кожен має знати про своє навантаження на наступний навчальний рік, повідомила нам Віра Рогова. У серпні-вересні ділити години, каже, буде запізно. Олександр Комендант, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко та Марина Селегень. На часі новини. У Сумській поліклініці номер 5 декларації між лікарями і пацієнтами поки не укладають. На це є кілька причин. Зокрема, через незавершену процедуру створення центру первинно-медико-санітарної допомоги, до складу якого має увійти поліклініка. Це центр буде вже ці декларації заключати між пацієнтом та хворим. А оскільки зараз заключеного рішення нема, ми не можемо ще заключати зараз декларацію. Це буде зовсім інше підприємство. В нас нема технічного оснащення для заключення напряму декларації між лікарем та пацієнтом. Тобто немає комп'ютерної техніки на відповідному рівні і немає підключення до системи інтернет в дільничній мережі. 56 лікарів, які працюють на сімейних дільницях 5-ї поліклініки, зареєструвалися у системі та отримали електронні ключі. Зараз ведуть роз'яснювальну роботу з населенням. Орієнтовно програма запрацює у липні цього року. Про ситуацію в інших поліклініках розповіла виконуюча обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Олена Чумаченко.
В місті Суми розпочали укладання декларації тільки в одному закладі – це Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3. На сьогоднішній день вже укладено 325 декларацій з мешканцями міста Суми. І мешканці, які бажають укласти декларації з лікарями, які працюють в цьому закладі, можуть звертатися і укладати декларації. Інші лікувально-профілактичні заклади міста долучаться до цієї кампанії. Згодом це буде орієнтовно червень місяць 2018 року. Нагадаю, загалом у Сумах працюватиме 2 центри медико-санітарної допомоги. Їх створили рішенням міської ради 28 лютого цього року. Перший лікувальний заклад працюватиме на базі центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 по вулиці Іллінській. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 функціонуватиме на вулиці Привокзальній, 31. Мости і дороги під водою. Вода не полишає Сумщину. Якщо на півдні області рівень річок почав падати, то на півночі усе навпаки. Нині у Сумському районі мешканці кілька сіл по правому берегу Псла, Битиці, Пушкарівки та Вакалівщини дістаються до обласного центру через Кияницю. У Конотопському районі повінь залила дорогу. По Сумському району у нас спостерігається підтоплення моста на Битицю, це комунальний міст. По Могриці є підтоплення підходів до моста, сам міст не залитий, через верх вода не йде. Було підтоплення на підходах до моста Нововасилівка, на дорозі Нововасилівка-Васильівське, це з Буцького району. В Лебединському районі на сьогоднішній день є споруда низьководна, металевий міст з дерев'яним настилом, спостерігається підтоплення його, вода вже йде. По настилу в районі Озаричів там підтоплена дорога, місцева дорога, в трьох місцях є переливи через дорогу. Це все завдяки тому, що піднімається в основних руслах рівень води. Тобто по Сейму і Десна. Знаки на цих ділянках установлені, тобто для людей надана інформація. Спостерігаємо за подальшим ходом повені. На межі затоплення також три мости на Лебединщині в районі сіл Пристайлова, Межирич і Курган. Там накопичується топляк. За словами метеорологів, хвиля високих паводків пройшла. Очікуваний підйом на півночі області не має бути критичним. Водопілля на даний момент вже припиняється лише тільки на річках північної половини області. Це річка Сейм, притоки річки Десна. Там ще водопілля зберігається, там лише на 2-5 сантиметрів відбулось підвищення рівня води. Це є нормальним, що річка виходить з русла на заплав 2006 року. Значить, підвищення рівня води відбулося на 1,25 м. А от взагалі то найбільше у Пслі підвищення було, це у 1970 році, там більше 3 метрів. Про відповідальність школярам. На базі Сумської спеціалізованої школи номер 10 учням влаштували семінар «І справа». Як це було у сюжеті Ірини Касьяненко. Семінар «І справа» влаштували для старшокласників 10-ї школи. Усього зібралося близько 150 учасників. Хотілося б розширити свою якусь правову базу певну і дізнатися щось нове, щось окремо шкільної програми і більше розвинутися. Це дуже пізнавально, особливо для випускних класів. Це може допомогти при здачі ЗНО або інших вступних екзаменів. Ці заходи дуже такі інформативні, вони нам знадобляться у майбутньому житті, вони досить таки нас розвивають, ми можемо проявити свої здібності, таланти і просто дізнатися цікаву інформацію. Основні теми семінару – цивільна, адміністративна та кримінальна відповідальність. Про це учням розповідали юристи, адвокати і судді. Що таке відповідальність? Це слово від слова «відповідати», так? Це обов'язок відповідати за свої вчинки. Даний захід проходить в рамках тижня правових знань, який проходить в нашому місті і в нашій школі в тому числі. В сьогоднішній ситуації в нашій країні це надзвичайно важливо, оскільки, на жаль, є багато нюансів, де порушується закон. І діти, так само, як і дорослі, не знають, як захистити себе, свої права чи близьких. Щоб вони... По-перше, знали, як себе захищати в тих чи інших ситуаціях життєвих, знали, як поводити себе з оточуючими, з поліцією, наприклад, з правоохоронними органами, з
з іншими людьми, ну, щоб діти не вчиняли вчинків, там, правопорушень кримінальних, адміністративних, щоб знали, що за відповідні вчинки є і кримінальна відповідальність з 14 років, там, і з 16 років є адміністративна відповідальність. Хто такі неповнолітні? А неповнолітні – це члени нашої аудиторії. За виключенням мене, мабуть. Такий шкільний семінар і справа у Сумах відбувся вперше. Восени планують влаштувати подібний захід для усіх шкіл міста. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини. Сумська спортшкола серед кращих в Україні. Обласна ДЮСШ у рейтингу роботи комплексних спортивних шкіл у 2017 році посіла друге місце, визначало його Міністерство молоді і спорту України. Это, в принципе, очень хорошее, высокое достижение, потому что в Украине вообще всего 1143 комплексные ДЮСШ. Мы стали вторыми по своей группе областей. По сути, у нас было 323 ДЮСШ конкурентов. Комплексная ДЮСШ, у нас 7 отделений работает, 5 мастеров спорта, это тоже такой пиковый результат. 16 человек наших воспитанников национальных сборных команд Украины. Ну, это все, в принципе, благодаря качественному составу тренера-преподавателя. И у нас, в принципе, 30% тренеров имеют звание заслуженный тренер Украины. 70% тренеров имеют первую категорию. Это для тренерской работы это, в принципе, очень высокие категории. Загалом у школі працює 7 відділень, з них 6 з олімпійських видів спорту. ДЮСШ працює з 1977 року. З того часу виховали заслуженого майстра спорту, 9 майстрів спорту міжнародного класу та 55 майстрів спорту. Новий футбольний трофей – Кубок регіонів Федерації футболу Сумської області – вперше розіграють на полях Сумщини. Сьогодні у приміщенні Федерації відбулось жеребкування першого етапу турніру. Перед початком чемпіонату прийняли рішення на ісполкомі Федерації футболу Сумської області провести Кубок регіонів Федерації футболу Сумської області. Предложили кожній нашій районній федерації, або городської, або міськрайонної федерації, збирати самим, або вони збирають збірну своєї федерації, або вони виставляють команду, яка участвувала або в чемпіонаті, або в первенстві області. Визначення пар учасників 1/8 фіналу, саме з цієї стадії стартує новий турнір, довірили майстру спорту СРСР Сергію Страшненку. Не обійшлось без футбольних сюрпризів. Вже на першому етапі турніру жереб звів двох фаворитів. Білопольський район, Ромінський. Як-то так. От що значить досліпає жеребів. Крім того, путівки у чвертьфінал розіграють команди Серединобудського та Липово-Долинського районів, Лебединського та Глухівського, друга команда Сумського та Кролевецького, Путильського та Краснопільського, Конотопського та перша команда Сумського, Шосткінського та Охтирського, Ямпільського та Тростянецького районів. Турнір стартує 28 квітня. Олександр Качанов, Сергій Мілевський. На часі новини. А на початку травня стане відомо, хто побореться за медалі чемпіонату Сумської області з футболу серед команд вищої та першої ліг. Про це після жеребкування Кубку регіонів повідомив голова федерації. Состав учасників чемпіонату вищої ліги, першої ліги буде відомий до 5 мая. І цим матеріалом ми завершуємо наш новинний випуск. Бажаю вам гарного закінчення дня і до зустрічі в ефірі ЮАСУМИ.